так. На 300 чоловік, дітей, ви готуєте за калькуляцію, яка у вас, ну, готуєте тут 10 років, зрозуміло, конкретно скільки чого, яких інгредієнтів ви кладете, наприклад, на другу страву, горохове пюре і котлета там була. Ну, котлета 12 кілограм іде в мене м'яса. 12 кілограм м'яса ви сьогодні використали так. Для котлет. Так. Добре. Хліб? 700 грам. 700 грам хліба. Замочили в молоці або в воді, зрозуміло. Так, соль, так. Перець. Соль, вибили, так, розкидали, так, пожарили, так, панірований так. Сухаря. Так. Добре. Спеційне, горохове пюре. Горохове пюре у 13 кілограм. 13 кілограм. Так. 300 грам йде на масло. На 100 порцій. На 100 порцій. На 100 порцій. На 100 порцій, да. 300 грам масла. Так. Добре. Тобто, там соль, то все, да. Да. Добре. Салат був у нас з бурячком. З бурячком і морковка бав, да, бачу, так, варена. Так. Скільки салата? 50 грам. 50 грам на людину. Так. 50 грам на людину. Плюс був перша страва. Супчик, супчик. Супчик. У нас іде овочевий. Овочевий. На м'ясному бульйоні? Ні. Не на м'ясному. Просто на воді. Так, на воді. Використовували туди морковку, капусту, горошок, зажарку. Картошку, зажарку, да. Да. Скільки морковки використали? Кілограм. Кілограм. Чистої кілограм іде на 100 порцій. На 100 порцій так, кілограм. Так, тобто 200 грам іде. Картоплі? Картоплі 7 кілограм. 7 кілограм. На 100. Так, лук? Лук іде кілограм теж. Спеції? Ну, спеції, соль, перчика трошки. Перчик. Да. І компот. І компот. Компот як варили? Компот у нас із, сьогодні йде із того, винограда. Це ви виноград варите? Да? Так, так. Да. Ізабелло, варите цукор? Цукор да? Скільки добавляю. Скільки винограду використали? 4 кілограми. 4 кілограми. На 300 порцій. Так. Ну, то по 150 грам іде. Зрозуміло.